Іван Франко Мойсей. Поема Львів 1905. Накладом автора. З друкарні наукового товариства імени Шевченка. Під зарядом кабеднарського. Народе мій, замучений, розбитий. Мов параллітик той роздорожу. Людським презирством ен'їби з трупом вкритий. Твоїм будущим душу я тривожу. Від сорому, який нащадки впізних, палитиме, заснути я не можу. Невже тобі на таблицях зал їзних? Записано в Сус їдів бути гноєм. Тяглом у поїздах їх бистро їздних. Невже ділом буде твоїм? Укрита злість, облудлива покірність усякому, хто зрадою й розбоєм. Тебе скував і заприсяг на вірність. Невже тобі лиш не судилось Дейло, Щоб виявило твоїх сил безмірність. Невже задармо стільки серць горіло? До тебе найсвятійшою любов'ю. Тобі офіруючи душу й Тейло? Задармо край твій весь политий кров'ю твоїх борсів. Йому вже не пишаться. У красоті, свободі і здоров'ю. Задармо в слові твоєму іскряться. І сила, і мягкість, дотеп і потуга. І все, чим може вгору дух піднятися. Задармо в твоїй твоїї туга. і сміх, цвінки, і жалощі кохання. Над їй і вете їх і світляна смуга, О, енї! Не самі сльози і зітхання. Тобі судились. Вірю в силу духа. І в день воскресний твоєго повстання. О, як би хвилю вдать, що слова слуха. І слово вдать, що в хвилю ту блаженну. Вздоровлює і огнем живущим буха. О, як би пісню вдать палку, відхненну. Що міл порива з собою Окрилює, веде на путь Як би. та нам, знеселеним журбою, Роздертим сумнівами, битим стидом. Не нам тебе провадити до бою. Та прийде час, і ти огнистим видом. Засіяєш у народів вольних колії. Труснеш Кавказ, впережешся безкидом. Покотиш чорним морем гомін волє. І глянеш, як хозяїн домовитий. По своїй хаті і по своїм полі. Прийми жасей спів, хоч тугою повитий. Та повний віри, хоч гіркий, та вільний. Твоїй будущині задаток сел їзми злитий. Твоєму ген мій скромний дар весільний. Д 20 липня 1905 року. Ай. 40 Елїте. Проблукавши Мойсей. По арабській пустині. Наблизився з народом своїм. О межу ка Палестині. Тут піски ще й червоні, як ержа, Голі є мава. Та за ними син є Йордан. І Дібровий і Мурава. По мавських долинах марних. Ось Ізраїль кочує. За ті голі верхи перейти. Він охоти не чує. Під подертими шатрами спить. Кочовисько ледаче. А воли та осли їх гризуть. Осети та бодяче. Що чудовий обіцяний край. Що смарагди й сафіри. Вже ось ось за горою блистять. З них ен їх то не віри. Сорок елєте говорив їм пророк. Так велично та гарно. обіцяну ту відчину. І все пусто та марно. Сорок елєте Сафіровий Йордан. І долина пречудна. Їх манили й гонили, немов. Фатамоерга назлудна. І зневірився люд і сказав. Набрехали пророки. У пустин'ї нам жить і вмирать. Чого ще ждать? І доки. І покинули ждать і бажать. І десь ерветься в простори. Сладь гонс їв і самим визирать. Поза ержавії гори. День за днем по мавських ярах. Поки спека діймає. У дрантових наметах своїх. Весь Ізраїль дрімає. Лиш жінки їх прядуть та печуть. В грани м'ясо козяче. А воли та осли їх гризуть. Осети та бодяче, та дрібна деї твора по степу. Дивні іграшки зводить. То воює, мурує міста. То городи городить. І не раз напівсонні батьки. Головами хитають. Де набрались вони тих забав? Самі в себе питають. Адже в нас не видали того. Не чували в пустинні. Чи пророцькі слова перейшли. В кров і душу дитині. Два. Лиш один з поміж сеї юрби. У шатрі не дрімає. І на крилах думок і журби. Поза гори Елїтає. Все Мойсей, позабутий пророк. Все де їдусь слабосилий. Що без роду, без стат і жінок. Сам стоїть край могили. Все, що мав у життю, він віддав. Для одної ідеї І горів, і ясен їв, і страждав, і трудився для неї, і їв міцраєм свій люд, вирвав він, наче буря, і на волю спровадив рабів, і сте теїснин перед моря. Як душа їх душі підіймавсь, він тоді многі рази до найвиясшайх, піднебних висот, і відхнення, і екстази. І на хвилях бурхливих їх душ, у дні проби і міри. Попадав він із ними не раз, у безодню зневіри. Та тепер його голос золоїв, І погасло від хен їні. І не слухає вже його слів. Молоде покоління. Ті слова про обіцяний край. Для їх слуху се М'ясо М'ясостат, їх і масло, і сир. Все найвища я ласка. Що з міцраєм батьки і деїди піднялись до походу. На їх погляд, це дурість і гріх, і руїна народу. Серед них авірон і датан. Верховодять сьогонні. На пророцькі слова їх одвід. Наші кози голодні. І на поклик його у поход. Наші конї не куті. На обіцянки слави й побід. Там войовники люті. На принади нової землі Нам і тут непогано. А на згадку про Божий наказ Замовчити помано, та коли загрозив їм пророк Новим генівом Єгове, то йому заказав Авірон Богохульні промови А на зборі Ізраїля синів Честь віддавши ваалу, голосистий датан перепер, Ось якую ухвалу. Хто пророка із себе вдає? І говорить без зв'язку, І обіцює темній юрбі. Божий ген їв або ласку Хто до бунту посміє народ? Накликати до зміни. І манити за гори настріть кінцевої руїни. Той на пострах безумцям усім. Між оцим поколінням. Найопльований буде ВС їма а й побитий камінням Три Вечеріло Поменшала вже Це йлоденне спека. Над горою край неба палав, мов пожежа далека, наче дощ золотий із небес, полила прохолода. Починається рух у шатрах кочового народа. Звільна, плавно ступаючи, йдуть кам'яними стажками. Чорноокі гебрайки бичем. З глиняними збанками. Із збанками на головах ген. Під скалу до криниці. А в руках їх мішки шкіряні. Щоб доїти ягниці. старші доїти по голім степу. Наче зайчики грають. В перегони біжать і кричать. Або з луків стріляють. Де де чути квил з шатра? Або регіт девочий. Там хтось пісню заводить сумну, наче степ у тьміночий. Та ось старші батьки та деїди. І наметів виходять. І по горах, по голім степу. Скрізь очима поводять. Чи не видно ворожих їсть Де за жовтим туманом? Чи не котить, де південний біс? Пісковим гураганом. Н.Ї. Спокій. І розмови пішли. Ті звичайні сусіцькі. Щораз менше в ягниць молока. І ягнята остіцькі. Навіть що для ослиць не стає. Будь-якової паші. Доведеться кудись кочувать. На пасовиська кращесть. А вірон радить краймадіян. А датан іще далі. А Мойсей. Той замовика, не, мабуть, По вчорашній ухвалї. А втім, в таборі гомін і рух, біганина і крики. Із шатрів вибігає народ. І малий, і великий. Що таке? Чи де ворог іде? Чи впав звір у тенета? Ен. Мойсей. Глянь, Мойсей, вихожа. Із свого намета. Хоче Елїта його гнуть у каблук з турботами в парі, то в очах його все щось горить. Мов дві блискавці в хмарі. Хоч волосся все біле, як сен їге. у старечій оздобі, то стоять ще ті горді жмутки, як два роги на лобі. Він іде на широкий майдан, де намет заповіта, простяга свої штири роги. В штири сторони світа. Втім, намет її є скриня важка, вся укована з міди. Вен її його ви накази лежать. Знаки вол їй побіди. Та давно вже не входить ен хто. до намета святого. Його жах стереже день і ніч, мов собака порога. Але камінь великий лежить край намета до сходу. З того каменя звичай валить. Промовлять до народу. На той камінь зіходить Мойсей. І жахнулися люди. Та не вже же волє веес їх на докір? Він пророчити буде. І прийдеться розбить, розтоптать. Як гнилою колоду. Кого наші батьки і де їди? Звали батьком народу. Ось між чільними вже Авірон. Червон є з досади. А середян їм щось шепче датан. Лихий демон громади. Чотири. Вчора ви, небожа та мої. Раду радили глупу. Се хотів я сказать вам тепер. Замість першого вступу. Ухвалили печать на ложить. На язик мій, на душу. Тож тепер вам усім в перекір. Говорити я мушу. Зрозумійте і затямте собі. Ви, сел є пецеї в Що як зглушите душу живу. Заговорить каміння. Вчора ви сприсяглися свій слух. Затикать на промови. Не мої, не тих глиняних уст. А самого Єгови. Бережіться, а то він до вас. Заговорить по свому Заговорить страшніше сто раз. Як в пустин єрик грому. А від слів його гори дрожать. І земля подається. Ваше серце, як листя воген'ї. Зашкрумить і зовіться. Вчора ви прокляли всякий бунт. І кляли його всує. Бо напротив тих глупих проклять. Ваше серце бунтує. Бо в те серце його вложив. Наче квас вас впрісне теїсто, творчі сили ті гнатимуть вас. У призначене місто. Вчора ви вважали спокій. Найблаженнішим станом. Та чи радився ум ваш притім? З вашим богом і паном? Чи то він для спокою призвав? З міста Гаррана. Авраама і плем'я його, на луги Канаана. Для спокою їх потім водив. По йорданським Поділю. Семилєтен їм їх голодом гнав. Аж над береги як би Якби Хтеїв вас в спокою держать. Наче трупа у крипті, то ви й доси як сірі воли. Гнули би шиї в Єгипті. Тим то буду до вас говорить. Не від себе, а владно. Щоб ви знали, що з Богом напрю. Виступать непорадно. Бо його ви натягнений лук і те вона п'ята. І наложена стрілка на Еній. І то ви є стріла та. Як стріла вже наміре на вцеєль. Наострена до бою. Чи подоба стріл і говорить? Я бажаю спокою. А що вчора ви тут присягли на подобу жіноцтва? Більш не слухать обітниць моїх. Енє погроз, енї пророцтва. То навмисно про все те до вас побалакати хочу. І обітницю дам, що прийде. Погрожу й попророчу. І ви мусите слухать, хоч злість. Вб'є вам жало студене. Рад я знати, я перша рука підійметься на мене. П'яте. Зареклися вислухати слів про його вину ласку. Тож мов деятям безумним я вам розповім одну казку, як зійшлися колись дерева. На широкім роздол'є. Оберімо собі короля по своїй вольній волі. Щоб і захист нам з нього, і честь, і над її підмога. Щоб і пан наш Він був і слуга, і мета, і дорога. І сказали одні вибирать. На одно веес'и ми звані. Найцарює над нами вовік. О той кедр на ливан'ї і згодилися в дерева. Стали кедра благати. Ти зійди з своїх гордих висот. Йди до нас царювати. І відмовив їм кедр і сказав. Ви чого забажали? Щоб покинув я сам ради вас. Свої гори і скали. Щоб покинув я сам ради вас. Близькі сонця і свободу. Бувши вольним, пустився служить. Збаранин її народу. Ви корону мен її принесли. Що мен є се зашана? Я й без неї окраса землі, і корона ливана. І вернулися в есї дерева. Стали пальму благати. Ти між нами ростеш, нам рідня. Йди до нас царювати. І сказала їм пальма Брати. Що се вас закортіло? Царювати й порядки робить. Це моє хибадейло. Щоб між вами порядки робить. Чи ж я кинути в сил? Ї? Свої цвіти пахучі та свій. Пліт солодкі дактилї. би сонце даремно місок. Вихрівати щоднини. Мого плоду даремно шукать. Око звіря і людини. Хай царює, хто хоче у вас. Я на трон її не сяду. Я волю ВС їм давать свою теїнь. І поживу і розраду. І погнулися ВС їй дерева. Під думками важкими. Що не хоче енї пальма, ен'ї кедр. Царювати над ними. Ну морожу благать. Та вона всьому світовий гожа. Без корони, цариця ростин. Преподобниця Божа. Ну дуба, благати. Та дуб. Мов хозяїн богатий, своїм гиллям, корінням і пнем. Жолудьми все занятий. Нум березу благать. Та вона. Панна в білому шовку. Розпуска свої коси буйні. Тужно хилить головку. І сказав хтось, неначе на жарт. Оте слово де точе. Ще хиба битерна нам просить. Може, терен захоче. І підхопили весь її дерева, все устами одними, і взялися просити терна. Щоб царем був над ними. Мовив терен, все добре вам хтось. Підповів таку раду. Я на вашім престолі як стій. Без вагання засяду. Я Енді станом високий, як кедр. Енні як пальма вродливий. І не буду як дуб самолюб. Як бере затужливий, здобуватиму поле для вас. Хоч самому не треба, і сталитися буду взнизу. Ви же буяйте до неба, Боронитиму вступу до вас з пижевими шпичками, і скрашатиму вес і пустирі, молочними квітками, і служитиму зайцю ген'їздом, пристановищем птаху, щоб росли ви все краще, а я. Буду гинуть на шляху. Шосте. У глубокім мовчанню всю річ. Вухом ловлять гебреї. Се вам казка, промовив Мойсей. Ось вам виклад до неї. Дерева, се народи землі. А король у їх кол'ї. Божий вибранець, син і слуга. Господо волі. Як народи його вас создав. Мов елито росилї в полю. Заглядав вес їм у душу і читав. З неї кождого долю. Заглядав їм у душу, яка їх удача й причина? І шукав, кого з них би собі обібрати за сина? І не взяв отих гордих, грімких, що б'ють в небо думками, і підносять могутню п'яту над людськими карками. І не взяв богачів-дукачів. Що всю землю пелєндрують? Людським злотом і потом собі. Домови не мурують. І не взяв красунів джигунів. Що на елєрах брязкочуть І свій хист у мармурі в піснях. Віковічнити хочуть. Згордував усю славу весь блиск. І земне панування. І вес їй пахощі штук, і усе. Книжкове мудрування. І як терен посеред дерев. Непоказний на вроду. І немає він слави собі. Ан їз цвіту, їз плоду. Так і вибраний Богом народ. Між народами в боги. Де пишнота і честь там йому. За високі пороги. Між премудрими він не мудрець. У є не войовник. У батьківщині своїй він гість. І всесвітен їй кочовник. та поклав йому в душу свій скарб. серцевідець Єгова, щоб він був, мов світило утьмі, мов скарбник його слова, на безмежну мандрівку життя, дав йому запомогу, заповіти й обіти свої, наче хел їб на дорогу, але заздри Єгова наш Бог і грізний, і сердитий, те, що він полюбив. Най-ен-їхто. не посміє любити, тож на вибранця свого над'їв плащ своєї любови, недоступний, колючий, немов, колючки тітернові, і зробив його острим, гризким, мов кропива жеруха, аби міг лише сам він вдихать. Аромат його духа і посольство йому дав страшне під сімома печатьми. Щоб в далеку будущину Еньїс, ненавиджений братьми, Горе тому нездарі послу. Що вход їй задрімає, або Божу, зневаживши річ, І печать розломає, вийме інший посольство страшне, ЕЛІНю, з Долон'ї. Побіжить і осягне мету, і засіяє в корон'ї. та щасливий посол, що свій лист. Понесе скоро і вірно, дасть вінець йому царський Господь і прославить безмірно. О Ізраїлю, ти той посол і будущий цар світа. Чом не тямиш посольства свого і його заповіта. Твоє царство несе і землі. Не твоя слава. Але горе, як звабить тебе. Світова забава. Замість статися сілю землі. Станеш попелом підлим. Замість вес їм заєднати ласку, ти сам. Встанеш ласки негідним. Замість світ слобонити від мук. І роздору, і жаху. Будеш ти, мов розчавлений черв? Що здихає на шляху. Сім. І заїдливо сказав Авірон Мос, це і пане Мойсею. Страх загрів і напудив ти нас. Приповісткою сею. Між народами бути терном. За сю ласку велику. Справді варто в його від твоїм. Признавати владику і послом його бути се честь і в незнане будуще. Запечатані письма носить. Все манить нас найдужче. Все якраз доля того осла, що зав'язані міхи. Зхел бом носить, сам голод терпить. Для чужої потіхи. Ще гебри і з ума не зійшли. Долгі ел їпшої варті. І осягнуть, як честь віддадуть. І ваалу я стартї. На Єгова собі там гримить. На Наскалистім синаю. Нам ваал дасть богатства і власть у великому краю. На його віколючі тарни. Будуть любі та гожі, нас, Астарти рука поведе. Поміж мірти і рожі. Наш уд'їл сенаар та гаран. А наш шлях до востоку. А на захід у твій канаан. Не поступимо й кроку. Все те ясне, не варто се. І балакати далє. Та от що нам з тобою зробить? По вчорашній ухвал її. Бить камінням руїну стару. Шкода заходу і труду. Де чим може ще він послужить? Ізраїльському люду. Майстер він говорити казки. Миляну пускать баньку. Тож пристав його до деїти. За громадську няньку. Так сказав він, і регіт піднявсь. А з тим реготом в парі. По народ йшов клекіт глухий, мов у градовій хмарі. Та спокійно відмовив Мойсей. Так і будь, авіроне, що повиснути має колись. Те і в морі не втоне. Канаана тобі не видать. І не йти до востоку з цього місця енї вперед, енї взад. Ти не зробиш і кроку. І мертвецька тиша залягла на устах всього люда, і жахнувся Авірон, і поблиїд, сподіваючись чуда. Але чуда нема. А вірон в сміх. А з сміхом тим в парі. По народ їй шов клекіт глухий, як у градовій хмарі Вісім. І піднявся завзятий датан. Дармо грозиш, пророчиш. Ось як я тобі правду скажу. Може, й слухать не схочеш. Признавайсь, не на те, я ти вчивсь. У єгипетській школі. Щоб до Ріе США і кайдани кувать. Наші чести і волє. Признавайся, не на те ти ходив. У Єгипетську раду. Щоб з мудрцями і жерцями кувать. На Ізраїля зраду. Признавайся, було там у них. Віщування старинне. Що від Дубай 12 гиль. Власть Єгипта загине. Знали ВСІ, фараон і жерці. Що той дуб і ті гилї, Все Ізраїля дванадцять кол'їн. Розбуялих на Енєлї. І жахались, що мимо веес їх праць. І знущань і катовань. Той Ізраїль росте та росте, як та енєлева повінь. Знали веесі, як в гебрейській сім'ї. Родить первенця мати. То в Єгипетській мусить в той день. Первородне вмирати. Та не знав Ен їх то ради на се, не придумав підмоги. Тільки ти, перекинчик, упав фараону під ноги. І сказав Ти позволь їх менї Повести у пустиню. Я знасилю і висушу їх, і покірними вчиню. І додержав ти слова, повів Нас, мов глупо отару. Фараону навете їх у піски. Нам на горе і кару. Скілько люда в пустині лягло. Ті піски і ті скали. сотням тисяч ізраїля синів, домовиною стали. А тепер, коли з наших ватах, Тільки ж мінка лишилась, і Ізраїля сила грізна, по пісках розгубилась, Коли дух наш хоробрий упав, мов нелїтня дитина, і завзяті пом'якло в душі. Наче мокрая глина. Ти ведеш нас у сей канаан? Мов до вовчої ями. Адже з верхником тут фараон. Над усіми князями. Се ж безумство тиснутися нам. Самохітно до пастки. Чи нам тут воювать єгиптян? Чи просити їх ласки? О Датане, промовив Мойсей. Не журися, мій сину. Канаана тобі не видать. Не гнуть гордую спину. Ще одно повідаю тобі. Не бораче датане. При смерти тобі й п'яди землі. Під ногами не стане. Гей, гебреї. Датан закричав. Ви же клялися Ваалу. Чи же забули так скоро свою? Учорашню ухвалу. За каміння. Він капеть собі з нас. Так як капеє в разів много, най загине він краще один. Як ми веес через нього? Най загине кругом загуло. І ось тут йому й амінь. Тільки диво, Ен'ї одна рука не сягнула по камінь. І датан зміркувався як стій. Забирайся в ті хвили. Щоб ми кров'ю твоєю під ніч, своїх рук не скварнили. І юрба, мов шалена ревла. Забирайся ще нині. І лунав її рев, мов крут'єш. Гураган по долині. Дев'яте. Але ось підняв голос Мойсей. У розпал є генївному. Покотились слова по степу. Наче розкоти грому. Горе вам, не тямучи раби. На гординні котурнї. Бо ведуть вас, неначе сел їпих. Ошуканції і дурнії. Горе вам, бунтівничі уми. Від Єгипту почавши. Проти власного свого добра. Ви бунтуєтесь завше. Горе вам, непокірні, палки. Загорілі і уперті. Тим упором, мовклином самі. Унутрі ви роздерті. Як кропива, ви руку жжете. Що мов, цвіт вас плекає. Як бугай будете пастуха, що вам паші шукає? Горе вам, що зробив вас Господь, всього людства багаттям. Бо найвиєсша і сей дар буде ще, вам найяршим прокляттям. Бо коли вас осіє Господь, ласки свої промінім. ви послів і пророків його, поб'єте все камінням, кожду же крапельку крови тих слух. І чад своїх найкраєс шайх. Буде еместеєте Єгова на вас і на правнуках ваших. Буде бити і мучити вас. Аж заплачете з болю. І присягнете в горю чинить Його праведну волю. Та як кара жорстока мине. Знову каркваш затвердне. Черга злочинів, кар і жалю. Знов свій закрут оберне. Горе вам. Що стол їття цеєлі. Житимете в тій школі. Поки навчитесь плавно читати. Книгу Божої вол'ї. Бачу образ ваш, велєс і пастух. Збука Чіруна дерше. Уводі мочить, сушить, потім. Б'є й толочить найперше. Поки губка та змякне як пух. І візьметься вен їй сила. З під удару підхопити вмить. Яру, іскрус кресела. Ти, Ізраїлю, чертой. Тебе. Так товктиме єгова. Поки змекнеш на губку і спіймеш. Іскру Божого Слова. Ти підеш до своєї мети. Якби для вплуг не раде. Горе тим, що його ви кулак. На карки їх упаде. Ти далеко в минуле глядеш. І в будущі дороги. Та на близькі терни та пеньки. Все збиватимеш ноги. Наче кінь той здичили летиш У безодню з розгону і колись за ярмоще свою Проміняєш корону. Стережись щоб обітниць своїх. Не відкликав Єгова Щоб завпертість на тобі однім. Не зломав свого слова. І щоб він не покинув тебе. Вес їм народом для страху. Як розтоптану красу ЗМИЮ Що здихає на шляху? Похилившися, слухали веесі. Мовчазливі, понурі. Лиш у грудях сопло щось глухе. Наче подихи бурі. Ікс. Добігало вже сонце до гір. Величезне, червоне. І було мов герой І ПЛИВАК Що з населений тоне. По безхмарому небі плила. Мелян хол її тьмяна. І тремтіло в виті. мов я рана. Затремтіло щось людське, м'яке, в старім серці пророка. І понизила лед свій на мить. Його дума висока. Чи же все будь йому карвістуном? І погрозою в людях. І мов хоре, голодне дитя. Щось захлипало в грудях. О Ізраїлю, як би ти знав, чого в серці й тім повно? Як би знав, як люблю я тебе, як люблю невимовно. Ти мій рід, ти дитина моя. Ти вся честь моя і слава. В тобі дух мій, будуще моє. І краса і держава. Я же весь вік свій, весь труд тобі дав. У незломнім завзяттю. Ідеш ти у мандрівку столїть. З мого духа печатю. Але, Енї, не самого себе. Я у тобі кохаю все найкраще, найвище, що знав. Я у тебе вкладаю. О Ізраїлю, не тямти сього. Богохульного слова. Я люблю тебе душе, повн'іша. Енєш сам Бог наш Єгова. Міл йони у нього даїти. Вес їх він гріє і росить. А у мене ти сам лиш один. І тебе мен є досить. І коли з мільйонів тебе. Вибрав він собі вслуги. Я без вибору став твій слуга. Лиш з любови і туги. І коли він для себе бере твою силу робочу. Я, Ізраїлю, від тебе собі. Е нічогісько не хочу. І коли він жадає кадил, і похвали й пошани, я від тебе невдячність прийму, і на рухи, і рани. Бо люблю я тебе не лише за твою добру вдачу, а й за хиби та злоби твої, хоч над ними і плачу за ту впертість цел їпую твою, за ті гордощі духа, що зійшовши на глупий свій шлях, навіть Бога не слуха. За брехливість твого язика. За широке сумєння. Що держиться земного добра? Мовце і пекає коріння. За базає соромність твоїх дочок. За палки їх кохання. І за мову і звичаї твої. За твій сміх і дихання. О Ізраїлю, чадо моє! Жалься Богу шадаю. Як люблю я безмірно тебе. А проте покидаю. Бо вже близька година моя. Та остання незнана. А я мушу, я мушу дійти до межі канаана. Так бажалось там з вами входить. Серед трубного грому. Та смирив мене Бог і війти. Доведеться самому. Та хоч би край Йордана Менї. Зараз трупом упасти. Щоб в обіцянім краю лише. Старі кости покласти. Там я буду лежать і до гір. Сих мовських глядіїти. Аж за мною прийдете в веесі. Як за мамою даїти? І пошлю свою тугу до вас. Хай заполива вас миче. Як той пес, що наловив у степ. Пана свого кличе. І я знаю, ви рушите есі. наче повінь весною. Та у славнім поход'ї своїм. Не питайте за мною. Найнаперед іде ваш похід. Наче бистрі ріки, О Ізраїлю, Чадо моє. Будь здоровий навіки. Одинадцяте. А як з табора вийшов у степ, то ще гори горіли, і манив пурпуровий їх шлях. До далекої цеїли, а я рами вже пітьма лягла. І котилася вдоли, в серці вигнанця плакало щось вже не верну е ніколи. Ось гебрийська біжить деї твора. Що по полю гуляла, окружила Мойсія за плащ. І за руки чіпляла. Ах, де їдусь? Ти куди йдеш під ніч? Будь де їдусеньку з нами. Глянь, який збудували ми мур. які башти і брами! Гарно, де їти, будуйте свій мур. Та не час мен їждати. Пограничний мур смерти і життя. Я іду оглядати. Ой, де їдусю? Поглянь у яру. Скорпіона ми вбили. А в ї аж троє малих. Зайченяток зловили. Добре, де їдки? Вбивайте усіх. Скорпіонів висміло. Хоч неправедне, але про те. Пожиточне се дейло. А неправедне, бо й скорпіон. Жить у світі бажає. А чи ж винен він тому, що їдь. У хвості своїм має. Але зайчиків ви від не Там назад, де спіймали. Адже же мама їх плаче. Просе. Ви хіба не гадали? Милосердними треба, вам будь. Задля всього живого. Бо життя се клейнот, хіба же є. Що дорожче над нього. Зачекай ще, де їдусю, не йди. Сядь у нашій громаді. Оповіч нам пригоди свої. Ми так слухати раді. Оповіч, як ти був молодим. Скільки бачив ти дива, як стада свого тестя ти пас на верхів'ях хорова. Як ти корч той терновий уздрів? Що горить, не згарає. І як голос почув ти з корча. Що аж жах пробирає. Не пора тепер де їти, просе. Говорити широко. Бачте, ніч вже тумани несе, гасне денне око. Та прийде колись час і для вас в життєвому пориві. Появиться вам кущ огняний. Як менї на хориві, Стане свято в вас, мову храму, в той момент не забутен. Їй. І озветься до вас із огню. О той голос могутен. їй. Здійми обув буденних турбот. Приступи сюди сміло. Бо я хочу послати тебе на велике єдейло. Не гасіте же святого огню. Щоб як поклик настане. Ви могли щиросердно сказати. Я готовий, о пане. Довго ще міркували деїтки? Над пророцькою річчю. Коли сам він нечутно пішов. Ночі й пітьмі настрічу. Довго висів і смуток, і жаль. Над мовчущими деїтьми. Поки темний його сільюет. Ще ззовес їм серед пітьми. Дванадцяте. Обгорнула мене самота, як те море без крає. І мій дух мов вітрило її. Подих в себе вбирає. О, давно я знайомий, давно. З опікункою тою. Увесь вік, чи в степах, чи з людьми. Я ходив самотою. Мов планета блудна, я лечу в таємничу безодню. І один чую дотики ще. Дивну руку Господню. Тихо скрізь і замовкли уста. Запечатано слово. Тільки ти на дні серця мого промовляєш Єгово. Лиш тебе моє серце шука. У тужливім пориві. Обізвися до мене ще раз. Як колись на хориві. Ось я шлях довершив, що тоді. Ти вказав менї, батько. І знов сам перед тебе стаю. Як був сам на початку, Сорок Елїте я трудився, навчав. Весь заглублений в тобі. Щоб зробів тих зробити народ по твоїй уподобі. Сорок ел'їте мов коваль я клепав. Їх серця і сумлїня. І до того дійшов, що уйшов. Від їх капен і каміння, саме впору. Як нам би в землі Обітованій стати? О все знавче, чи знав ти вперед? Про такі результати. І ворушиться в серці грижа. Може, я тому винен? Може, я заповіти твої? Не справляв як повинен. О, єгово, я селизно моливсь? Я слабий, я не мова. Кому іншому дай сей страшний? Має стат свого слова. І ось сумнів у душу мен'ї. Тисне жалостудене. О всесильний. Озвися. Чи ти? Задоволений з мене. Так ідучи, молився Мойсей. У сердечному горі. Та мовчала пустиня Енєма. Тихо моргали зорі. Тринадцяте. Аж почувся притишений сміх. Край саміського боку. Наче хтось біля нього йшов. Хоч не чуть було кроку. І почулися тихі слова. Мов сичання гадюки, цвіт безтямности плодить усе. Колючки лиш та муки. А як вийде самому той плід? Донести не спромога. то найкраще увесь світ тягар положити на Бога. Мойсей. Хтось говорить. Чи в моїм нутрі? Власне, горе шалене. Чи отут може демон який? Насміхається з мене. Голос Аж тепер усумнився в своє Реформаторське Дейло Сорок Ел. Ти був певний і вів. Хоч на сел і потасміло. Мойсей. Хтось говорить? Чом чоло моє? Покривається потом. Страшно. Ен'ї. Та по серці і сейде. Мов розпаленим дротом. Голос У Угордені безмежній свій люд. Ти зіпхнув з його шляху. Щоб зробить яким сам його хтеїв? Чи не пізно для страху? Мойсей. Хто ти дивний? Не бачу тебе. Та від себе не струшу. Тільки чую, як зір твій мен'ї. Все вгризається в душу. Голос. Чи так важно, хто я? Хто зумів? Наказать колись морю? Тому важно не хто, але що? І чи правду говорю, Мойсей? Енґі, неправда, що з гордощів я розпочав своє деєло. Тільки бачучи люд у ярмі. Моє серце боліло. Голос Бо ти чув себе братом рабів і сестидом палило. І захтів їх зробити таким, щоб тобі було мило. Мойсей. Так, знизен тих емарачних і лячних. Я хотів їх підвести там, де сам став, до світлих висот і свободи, і чести. Голос та творця, що послав їх там вниз. Ти не радивсь в ту пору. Аж тепер як упав ти його. Кличеш в своєму горю. Мойсей. Ен'ї, Насе ж мене пехнуло його? Все могуче велїні? В темну душу хоривський огонь. Надихнув просвілеїні. Голос Гей, а може, хоривський огонь? Не горів на хориві? Лиш у серці завзят їм твоїм. У шаленім пориві. Може, голос, що вивів тебе. На похід той нещасний, був не з жадних горючих купин. А твій внутрішній власний. Адже пристрасть засел їй плює е зір. А бажання се ж чари. Плодить оку і світ, і богів. Як пустинні і мари. Те бажання, що наче шакаль. У душі твої вило. Лиш воно тебе їх ватажком, і пророком зробило. Мойсей. Ах, від слів тих я чую себе Сто раз більш в самотині. Хто ти, вороже? Голос. Я Азазель. Темний демон пустинї. 14. Було темно. Лиш зорі яркі. ярки. Ми готіли з простору. Простував при їх Мойсей. Усе вгору та вгору. Без стежок. Серед пітьми вели Його дивні звуки, то квил гієни в яру. То знов шелест гадюки. Він ішов, не ставав, мов герой до остатнього бою. Та у серці важка боротьба Ішла з самим собою. Те бажання кричало там щось. Випліт сорому й болю. Все був кущ огняний, що валів. Вирвать людьми на волю. Те бажання все був той огонь. І була то та сила. Що для мене його ви наказ. І його вустворила. Те бажання братам помогти. І їх сльози обтерти. Все той гріх, що за нього я варт. І прогнання і смерти. Ен Ї. не те. Бережись і не крив. Сам душею своєю. Це бажання святе. Та чи гріх? Не підповз там з миєю. Чи не був вже ти їх ватажком? Паном душ їх і теїла. І чи власть та бажання святі? В твоїм серці не заїла. Чи новим фараоном для них? І ще тяжшим не був ти. Бо в їх душу контролом своїм. В їх сумління сягнув ти. Небезпечно ставати в супер. Деїл природних бігове. Легко власний свій забах подать. Завелїнієгове. Що, як ти сорок оцих був? Шалом Божеським хорий. Замість Божого їм накидав. Власний плянтеїсно Адже Адже, може, в Єгипті вони множачись серед муки. Могли вирости в силу і забрать Увесь край в свої руки. Відірвавши від ґрунту їх там і завівши в пустиню. Чи подумав ти, може, оцим? Злочин лютий я чиню Що значить безґрунтовій юрбі? Обіцяти свободу? Чи не те ж, що з землі вирвать дуб? І пустити на воду? Чи не правду говорить датан? Старі здалишили а нові здобути нема. Ен є охоти, ен є сили. Оєгово, озвися, скажи. Я чинив твою волю. Чи був іграшка власних скорбот? І засел її їплення і болю. Оєгово, озвися. Чи й ти здобуваєш дар мови? Лиш у пристрасти нашій, у снах. У розборханні крови. Та Єгова мовчав, Лише чуть. Лиховістні звуки. То квил гієни в яру. То знов шелест гадюки. 15. Підіймалося сонце над степ. Мов багрове коло. І промінням мов стріламитьму. Прошибало й кололо. У проміню тім небо гора. Мов цариця в пурпурі. Надвеесї гори найвисшає здійма. Свої ребра понурі. На найвиесша мушпилий гори. Виєшає ЗЛОМІВ і кантів. Хтось недвижно стоїть, мов один. З предковічних гигантів. Там високо над чвари землі. Надвесні шуми і згуки. Він стоїть і до неба простяг Розпростерті руки У сходовому сяйві небес, В пурпуровім проміню. Колосальний його сільюет. Видно геть у пустиню. І летять із гебрейських шатрів. Затурбовані зори, мов гонці й до гиганта того, на осяяні гори, все Мойсей, одні одне муста. промовляють несміло. Та не вимовлять того, що там у серцях защеміло. Все Мойсей на молитві стоїть. Розмовляючи з Богом. І молитва та небо буде, мов поломінним рогом. Хоч заціплені міцно уста. І не чуть його мови. Але серце його розмовля. І кричить до його ви. Підіймається сонце, пала. Вся небесна стеля. І стоїть на молитві Мойсей. Нерухомий, як скеля. Вже полуденний демон степом. насилля і з мору. Та Мойсія, мов руки чиїсь. Підіймають все вгору. І схиляється сонце униз. Вже над фазге вершини. І ляга величезна етеїн. Від вершин нарівнене. І паде величезнатеї. Відмойся востаннє. Аж униз на гебрейські шатри. Мов батьківське прощання. А по таборі пострах ішов. Боже, щоб усю хвилю. Не закляв нас пророк, бо клядьба. Мала би дивну силу від такої молитви тремтять. її основи Тають її, як вієска, і дріжить. Трон предвічний єгове. І як він заклине нас тепер. І як сонечко сяде, то весь люд і весь край сей вночі. без полики пропаде. Шінацяте. А Мойсей борикався, горів. Добивався до цеїли. А як ніч залягла на горі, впав на землю зомлеїлий, захиталася скеля під ним і з усіми шпилями, і безтямний лежав він, немов у мами. Якась пісня тужлива над ним, сумовито брен'їла. і рука колихала його Пухова, Сен їжнобіла, І почулися тихі слова. Бідний, бідний мій сину, ось що з тебе зробило життя за маленьку часину. Чи давно же я плекала тебе і водила за руку, чи на те ж я дала тебе в світ? Щоб терпів таку муку? Скільки зморшків на твоїм чолі І звелене все теїло, і волосє, що гладила я, наче сен їге побіл їло. А колись ти від мене притмом. Ервеавс на бої та герсії. Бач, до чого дійшов. А скажи Кілько ран в твоїм серці. Бідна, бідна дитино моя, потерпів єси много. Ще й сьогон й на сонці весь день. І пощо було того? На молитві. В народа свого. І минуле, й будуще. Молитвою вникнути рад. Ох, дитя не тямуще. Ось я камінь із кручі зіпхну. І піде він валиться. Від скали до скали з яру в яр. І скакати і биться. Тут удариться він зубець Розіб'ється на части. Там з собою ще камінь порве. Щоб з ним низше упасти. Тут покине шматок, там другий от і летить і гуркоче. І зна хто, де кожний шматок? Заспокоїться хоче. Я тверджу, і його вона зна. І молись хоче клінно. А де мусить упасти шматок? Там впаде неодмінно. Вен їм самім його керма і власть. Вен їм самім ота сила, що назначує місце йому. Що його сотворила? І, хоч як твій Єгова міцний, він ту силу не змінить і одного сього камінця, У лету він не спинить. Ось пилок ледво зір твій його добачає тремтіє, а Єгова не може його повернуть в ній синєє і не може звалїти йому. Йти по шляху не тому, як яким його гонить повік Ота сила, що в ньому. Це шпилок. Що ж казать про народ? Многодушну істоту. Де в рух мас вносить кожда душа. Частку свого льоту. Про Оріона пісню ти чув. Про гиганта пого. Що, щоб зір відзискать, мандрував. Аж до сонця самого. А на плечах поводиря Еніс. Сміхованця хлопчину. Що показував шлях йому все. Інший в кожну годину. Ти до сонця веди мене, хло. Той вів рано до сходу. А на південь в полудне, під ніч, до західного броду. А Оріон іде все та йде. Повний віри в те сонце, повний спраги за світлом, що ось. Йому блисне вже конче. Через гори і море свій хід велетенський простує. А не зна. Що на плечах його? Хлопчик з нього жартує Сей Оріон то людськість уся, повна віри і сили. Що в страшному зусиллі спішить. До незримої цеїли. Неосяжне любить вона, вірить в недовідоме, фантастичне, щоб осягнуть. Топче рідне і знайоме. Строїть пляни невміру до сил. Цеїль не в міру до актів. І жартує з тих плянів її. Хлопчик, льогика фактів. І як той дивовижний сел пець, Що чужим очам вірить? Все доходить не там, куди йшла. В те трафля, що не мірить. А ти молишся. Бідне дитя. Де твій розум? Де сила? Ти же хапаєшся піну благать? Щоб ріку зупинила. Сімнадцяте Щось було спочатку в тих словах наче чистій води, Вяв свіжістю, добрістю з них, Якийсь дух охолоди. та помалу душне щось тягло, наче самум пустин'ї. І робилося лячно, немов в ніч без світла дитин'ї. І жахнувся Мойсей із землі. Підволікся на силу. І сказав Пощо мучиш мене? Поки ляжу в могилу. Ти не мати моя. З твоїх слів. Не любов помічаю. Ти не мати? О, ти Азазель. Темний демон, очею. Відступись. Заклинаю тебе. Тим ім'ям штирочертним. Я не вірю тобі. Ти брехун. Хоч ти будь і безсмертним. І почулися тихі слова. Нерозумна дитина. Ти клинеш мене ним, а я же сам. Його сили частина. Що мен є твоя вбога клятьба. би умер із очею. Якби сотую частку лишень. Знав того, що я знаю. Ти клинеш, як твою села і поту. Ткнув промінчик пожежі. В якій я живу, і він, понад веес'є. Часу й простору межі. Ось розсуну ще крихту тобі. Тісно зорости таму. Глянь на край той, що він обіцяв Пра Аврааму і заблиз увесь захід огнем. І уся Палестина Встала видна Мосею з гори. Мов широка картина. А незримий товариш його. Знай потихо, говоре Бачиш, зеркало чорне взнизу. Все є мертве море. А по той бік високі шпилї до небесної стелї. Простягаються круто рядом. Все є кармелю скелї. Глянь на північ, де гори Сіон. вуси і кочують. А як крикнути добре з гори? А море і почують. Оця срібна стрічка, Йордан. В мертве море впадає. Близько устя його Єрехон. Бродового жадає. Одинока долина над ним. Та те їй сняться до неї. А мон їти по сей бік ріки. По той бік хана неї. А на заході гори верхи. Полони не широкі. А на північ мале озерце. І знов гори високі. Ось тобі і палестина. Уся. Край овець і ячменю. Від кадеса до кармеля всю. Мов затулиш у жменю. Ен'ї шляхів тут широких нема. Ен'ї до моря проходу. Де ж тут жить, розвиватися, рости? І множиться народу? Та відмовив понуро Мойсей. Хто дав з каменя воду? Той сей край перемінить на рай. Для свого народу 18. Знов почувся притишений сміх. Віра гори ворушить. Та поглянь цей новий ряд картин. Те, що статися мусить. Бач, як сунеться плем'я твоє. Як Йордан переходить. Єрихон добуває і скрізь. У річках крови бродить. Ось стол йде боротьба. За той шмат Палестини. Амореї, гебреї, хета. Амалик Филистини. Ось гебрейське царство. Що Селліс? Коштуватиме й крови. А заважить у судьбах землі, як та муха волови. І не вспіє воно розцвести. І розлатиться на части. Щоб у пащу могутен їх сусід. Часть за частю упасти. Ось поглянь, які хмари летять. Від Дамаска і галаду. Сей де аесесур, Гебреем несе. І руїну і загладу. Ось поглянь, червоніють поля. Труп на трупі усюди. Все піднявся страшний вавилон. На загладу юди. Храм Єгови сей тлум. Мов комахи по полю. Йдуть по тисячу сковані враз. Недобитки в неволю. Чуєш плач? На руїнах рида. Одинокий розумний. Що коритися радив врагам. Щоб не впасти до трумни. Яка же пустка смердить? Але ось. Мов по пітьмі свитає. З тих, що тлумом пішли, подивись. Яка же мало вертає? Щось дрібненьке ворушиться там Коло мурів салама. Новий люд, новий Бог, новий храм, нова сила незрима. І росте воно, бійця в бід'ї. І чіпляється ґрунту. Мов будяк той низький і цеїбкий. Все готовий до бунту. Понад голови люду того. Йдуть всесвітні бурі, панства, царства встають і падуть. Мов фантоми понурі. Він же в своїм куточку хова. Непохитне завзяття. І ненависть лиш має для ВС їх. І незмінне прокляття. Та ненависть найєша з усіх задля іншого бога. Бач, як кублиться біля того храмового порога. Вона плодить ненависть. Ось глянь. За таранським валїнням. Ідуть сили, щоб плем'я твоє. Ще раз вирвать з корінням. Чуєш стук? Сезал їзна стопа тих страшних легіонів. Що толочить юдейські поля. Робить пустку з загонів. Чуєш плюск. Все ворожі мечі. Кров юдейською точуть. Чуєш крик. Все юдейських деївчат. дівчат. Дикі кон'ї волочуть. Онде мати голодна їсть. Те іло свойго плоду. Онде тисячі емеруть на хрестах. Цвіт твоєго народу. Іще раз храм його вигорить, І сей раз останнє. Бо що тая рука розвалить? Те вже більше не встане. Іще раз недобитки пливуть. У неволю, як ріки. Та немає вже їм відчини. І не вернуть навіки. І загасне Ізраїля звізда. Щоб вже більше не сяти. Лиш ненависть, що в храмі зросла, піде світом гуляти. Сумніваєшся, Віри не ймеш. О, ймеш віри, я знаю. Се той рай, що жде плем'я твоє. У обіцянім краю. Ти для нього трудився. Скажи було за що трудиться. Щоб наблизився він, може ще. Схочеш, палко, молиться, І поник головою, Мойсей. Горе моїй недолі. Чи ж до віку не вирваться вже? Люду-мому зневолє. І упав він лицем до земли. Одурив нас Єгова. І почувся тут демонський сміх. Як луна його слова? 19. гуркнув Грім. Задрижали нараз Гір найглибші основи. І один за одним понеслись перед течією Єгови. Піднялася до стропу небес. Чорна хмара естейною. Мов ніч мати насупила вид, ненавистю грізною, і заморгала бистро у тьмі, охняними очима. Забурчала, як мати, що знай. На лиху доню грима. І з тривогою слухав Мойсей. Пітьми й блискавок мови. Ен ї, не чути ще серцю його. У них гласує гови. І ревнув понад горами грім. З жаху їжиться волос. Завмира серце в груди таєн'ї. Не його висе голос. Поміж скелї завили вітри. Їх сердиті йнути. Кліщать душу, мов стогін, та в них. Ще його ви не чути. Осі з градом і дощ злопотів. І заціпила стужа. І вбазає силю своєму душа. Подається дуже. Та ось стихло, лиш води цюрчать. Мов хтось хлипає з жалю, з теплим леготом запах потяг. З теребінт і мігдалю. І втім, леготті теплім була Таємнича я мова. І відчув її серцем Мойсей. Все говорить Єгова. Одурив вас Єгова. А ти же. Був зо мною на згоді. І контракт підписав і запив. Могорич при народі, бачив пляни мої і читав. В моїй книзі судьбовій. Бачив кінці і знаєш, що я не устоявся в слові? Маловіре, ще ти не почавсь. В материнській утробі. А я кожний твій віддих злічив, кожний волос на тобі. Ще не йшов Авраам землею на гаранські рівнини, а я знав веес їх потомків його до остатньої днини, вбогий край ваш, вузький і теїсний, і богатством не блиска, а забув, що теїсна, і вузка, і найбільших колиска. Прийде час, з неї виведу вас на підбої і труди, так як мати дитину в свій час. Відлучує від груди. Тут на пол є скупім і худім. Наче терен на ріни. Виростайте й тверді. До великої зміни. О, я знаю ту вашу цеїпку. Ненаситную вдачу. Ви би на жизній землі розповзлись На подобу бодячу. Ви би і теїлом і духом своїм. Присмоктались до скиби. І зловив би вас маммонусак. як товстючі риби. Та ж в Єгипті вигнулись в ярмі. Наїдавшися ласо, відригаться вам буде повік. Те єгипетське м'ясо. І зірвавшися з сей землі та розбивши весь їй карби. Ви розвієте світ, здобувать. його соки і скарби. Та за рік я положу твердий. На веесі ваші здобутки. Мов гадюку на скарбі, дам вам. З них турботи і смутки. Хто здобуде веесі скарби землі? І над все їх полюбить, той і сам стане їхен їм рабом. Скарби духа загубить. Своїх скарбів, невольник і пан. За це їнусел єс і крови. Щоб збільшати їх, мусить він сам. Руйнувати їх основи, і як п'євка, що кров чужу се, йому ЕЛІКА сама гине, так і вас золотий океан. На мілизниї покине. В золотім океан є вас все, буде спрага томити, і не зможе вас хел золотий, анї раз накормити. І будете ви свідки Менї. З краю світа до краю. Що лиш духа кормильців з усіх. я собі вибираю. Хто вас хеллібом накормить, той враз. З хел і бом піде догною. Та хто духа накормить у вас той зілляться зо зі мною. Ось де ваш обітований край. Безграничний, блистячий. І до нього ти людям моїм. Був проводир незрячий. Ось де вам відчина осяйна». Звеяс їх найкраща частина, лиш дрібненький задаток її. Вам оце палестина. Се лиш спомен вам буде, лиш сон, не вгасаюча туга. Щоб, шукавши її, став мій люд паном земного круга. А що ти усумнився на момент? Що довол її моєї? То, побачившись у відчину, сам не вступиш до неї. Тут і кости зол їють твої. Навзірець і для страху. Вес їм, що рвуться весь вік до мети, і вмирають на шляху. 20. Ходить туга по голій горі. Мов туман по пустинні. С її думи і бажання свої. По широкій країні. Сипле квіти і листки, що давно вже зівели і пожовкли. Підіймає в душі голоси. Що давно вже замовкли. Що ще вчора байдужне було? Нині любе й шановне. Що ще вчора топтав, оплював. Нині святости повне. У гебрейському таборі ніч. Проминула в тривозі. Скоро світ, веес їх глядять, він ще там. На скалисті відноз'ї. ноз'ї. Н'ї нема. І було те нема. Мов жах смерти холодний. Чули веесі, ще злоте, без чого. Жить ен їх з них негодний. Те зриме, не схопне, що все поміж ними горіло. Що давало їм змисел життєвий, просвітляло і гріло. І безмежна скорбота лягла. На затвердле сумлєні. І весь табор, мов чаром, попав. В отупіння і зомлеїні, одні одним у лиця Поглядали без впину. Мов у бійцеї, що вбили у сен'ї найдорожчу людину. Чути тупіт. Чи вихор в степу? Чи збуваєсь пророцтво? Все його шоа, князь конюхів. І за ним парубоцтво. Гонять стада, кудись то спішать. Чи де напад ворожий? Вес їх їх гонить безіменний страх, невідомий перст божий. Голод духа і жах самоти, і безодні старої, а його шуазично кричить. До походу. До зброї. І зірвався той крик, мов орел. Наденє мою юрбою. Покотився луною до гір. До походу. До бою. Ще момент. І прокинуться ЕСІ. зо стовпіння тупого, І не знатиме Жаден, що вмить. Приступило до нього. Ще момент, і його шуй крик. Гирл сто тисяч повторить. Із номадів зномадів Елєнивихся мить. Люд героїв сотворить. Заду днять, і пустин ї пісок. На болото замісять. А віру на камінням поб'ють. І дата на повісять. Через гори полинуть, як птах, Йордан вбризки розкроплять. Єрихонські і мури, мов Ельєт, звуком трубним розтоплять. І підуть вони в безвість віків. Повні туги і жаху. Простувать вход їй духовий шлях. І вмирати на шляху Львів січень до липня 1905 року.